Важливі не персоналії, важливо змінити систему. Таку формулу виборів ректора Одеського національного університету імені Мечникова хоче бачити викладацький корпус вишу. Більше прозорості, звітності, ефективності. Саме цього, за словами викладачів, зараз найбільше потребує виш. Система управління має бути прозрачною, онлайн, щоб було видно будь-якому преподавателю, які задачі стоять перед деканом, проректором. Каждые 3 месяца будут отчитываться, и когда человек понимает, что видят окружающие, что он что-то не делает, то я думаю, что будет естественный отбор и кадры поменяются. Должна поменяться система. Если система останется та же, если придет новый человек, а будет действовать в той системе, которая существует, то мы будем жить так, как жили. Нещодавній скандал, спроби призначити виконувачем обов'язків ректора депутата Одеської міськради від «Довіряй ділам» Світлану Осауленко, яка не має жодного стосунку до університету, обурив як студентів, так і викладачів. Останні кажуть, що це результат політичних інтриг. Я думаю, що хтось, я не знаю хто, я не вхожу в ці процеси, вирішив, що давайте ми поділимо не тільки там городську область, обласну, давайте ще на рівні університету там. Доверяя делам, отдадим Мечникова, кому-то что-то другое, я не знаю опять-таки про другое. И вот возникла кандидатура депутата от фракции «Доверяя делам». Тільки масовий розголос у соцмережах, ЗМІ та університетській спільноті не дав відбутися такому сценарію, впевнений професор. Перший тур виборів ректора призначений на 22 грудня. У списку 7 кандидатів, включаючи Осауленко. Тимчасово обов'язки ректора виконує доктор біологічних наук Володимир Іваниця. Нагадаю, що скандал спалахнув минулого тижня, коли ім'я Світлани Осауленко з'явилося не тільки серед претендентів на посаду ректора вишу, а й ЗМІ почали тиражувати інформацію, що вона може стати виконувачем обов'язків на час виборів. Тоді це пов'язували з тим, що колишній ректор Ігор Коваль став секретарем міськради. Нібито такі кадрові маневри – результат домовленостей між міськими фракціями «Довіряй ділам» та «Слуги народу».